Вітаю, друзі! Ви дивитеся телеканал Дніпро ТВ, і це четвертий випуск «Зіркові гості у Дейва». Сьогодні в нас в гостях неймовірні талановиті хлопці зі столиці. Сьогодні у нас в Дніпрі шоу «Дивовіжен». Вітаю вас, хлопці! Привіт, всім привіт, привіт! Привіт, Дей! Дуже раді вас бачити сьогодні у нас в Дніпрі. Розповідайте, як була ваша дорога? Чи важко добратися з Києва до Дніпра? Шість годин. Повітряні тривоги, багато блокпостів, проте гарний настрій та надія, що все у нас відбудеться. І ми дуже щасливі, що ми все ж таки добралися, все добре, і ми вже можемо дарувати свято всім. Шість заходів було вдалі, тільки одне місце – це Запоріжжя, де відбулася повітряна тривога. Але не дивлячись на цю тривогу, вона закінчилась швидко, всі повернулись до зали, і ми встигли провести шоу. Скажіть, будь ласка, якщо тривога триває, наприклад, більше там 3 годин, ви все ж таки залишаєтесь, так, і потім після завершення… Я вам щиро скажу, нещодавно був скандал, і з мене всі сміялися. Я казав про те, що ми не залишимо наших підписників. Нам кажуть, що там повітряна тривога, не можна зараз нікуди виходити. Я не нехтую правилам повітряної тривоги. Проте я розумію своїх підписників, що вони будуть стояти там до кінця. І нам кажуть, що типу, якщо ви зараз вийдете, то це ж ви наражаєте їх на небезпеку. А річ у тому, що наші підписники будуть просто тупо стояти там більше 3 годин чи навіть 4, поки ми не вийдемо до них, наприклад, під час повітряної тривоги. Тому якби зараз не звучало, не знаю, якось абсурдно, ми маємо навіть повітряну тривогу виходити до них, тому що діти будуть до кінця стояти. Ми це вже проходили вже десятки разів. Хлопці, мене з дитинства дуже вражає магія. У мене улюблений серіал був «Всі жінки-відьми». Не знаю, дивились ви чи ні. Це була просто тема. Знаєте, ці сестри вражали мене своїми надможливостями. Взагалі, розкажіть, як ви почали займатися магією? Чи з дитинства, чи це був, знаєте, один брат? Я знаю, хто не знає, шановні глядачі, у нас сьогодні брати Артур та Дмитро. Рідні брати. Рідні. І це фокус не наш, а наших батьків. Так. Скажіть, як до вас прийшла така ідея? Він винен. Так, в дитинстві, мені було 6 років, бабуся подарувала набір фокусника, і з того набору все почалось. Це якби класика, мабуть, у більшості так щось було, але в мене саме так і трапилось. А я любив монтувати, я любив все, що навколо режисури. І у нас якось така з'явилася синергія, що я йому там вмикав музику, я йому там його знімав і так далі. Тобто, можна так сказати, потрохи я відкривав свою режисуру, а Артур потрохи відкривався як справжній ілюзіоніст-артист. Хлопці, а розкажіть трохи секретів про магію. Ось, наприклад, може людина просто мати велике бажання і навчитися робити дуже класні фокуси або витворювати ілюзію? Якщо вона має бажання, то ніхто і нічого не зупинить. Я бачив Артура, який постійно, дуже фанатично, знаєш, там реально всі виходять на вулицю, грають футбол, там баскетбол, щось там десь наклеїчки ці і так далі, кепси. Артур сидить, карти крутить постійно. Я уходжу кудись там на учобу, повертаюся, Артур далі карти крутить і так далі, наприклад. А де ви навчались? Странцеркова академія. Це перший був шлях, але до академії у мене був викладач, репетитор, чи як правильно його назвати, Максим Таїнственний Максим. Максим таємний Макс. Так, він був призером ВСТБ шоу «Феномен». Так. Розкажіть, будь ласка, про ваше шоу. Які ви вже показували людям, які плануєте створити, і що дніпряни побачать на вашому виступі? Плануємо зробити далі новорічні шоу, бо це під відгуком. Більшість міст, які нам написали, що хочуть продовження «Королі магії». Тому ми вирішуємо, що «Королі магії» – це далі буде теж тур. Це має бути, тим паче, що ми бачимо цей реальні відгуки, живі відгуки. Які, коли люди до нас приходять і кажуть, ви нам робите свято. Навіть я доросла людина, але у мене сяють очі, як у дитини. І ти саме в такі моменти розумієш, що це потребує зараз. Це якраз дуже і на часі. А ваша аудиторія – це діти чи все ж таки дорослі? Сім'я. Сім'я. Сім'я – це головне. Так. Причому до всього цього, це ж і є наш головний меседж, який ми даємо на наших шоу. Як і на «Королях магії» на Новий рік, як і зараз тур «Дивовіжен». Крізь ми кажемо, наскільки важливо це сім'я та наша країна. Як глядач сприймає ваше шоу?
Я вам ще розкажу, коли я в перший раз вийшов на сцену і побачив, як нас сприймали, я трохи прослизився, але я такий, так, ти артист, зберись, я так обережненько так все оп, поправив і далі вже пішло. Дуже тепло, дуже нас всі тепло зустрічають і це надихає робити далі. А як, наприклад, зробити так, щоб закликати вас в місто, та, наприклад, ну ось взяти якесь маленьке селище або, наприклад, місто, де ви ще не були, і зробити так, щоб ви сюди потрапили? Дуже круте питання. Ми зараз вчора зняли ролик, де ми запустимо голосування. Під нашим відосом Magic Five, YouTube-каналі Magic Five, у нас буде під останнім відосом список міст. І якщо дитина хоче потрапити саме, щоб ми потрапили в то місто, просто там має бути більше 200 лайків. Все. Там буде список міст, якщо ти з того міста приходь, ставиш лайкос, і ми вже їдемо до тебе. Чудово, друзі, уявляєте, ось так ви можете побачити наших хлопців у себе, у вашому селищі або місті. А скажіть, наприклад, на івент свято вас можна закликати? Наприклад, у мене там у племінника чи у сина день народження, і він фанатіє від вас. Я можу так набрати ваших менеджерів або продюсерів, сказати, і... Це завжди практикується, так, це завжди. Нещодавно, вчора, наприклад, ми підтримали захід «Голоси дітей», де дітки, які втратили свої домівки, ми їх підтримали, навчили їх магії, продемонстрували магію. І взагалі, в принципі, це і надихає робити щось далі. Тому ми такі заходи завжди відвідуємо і завжди є можливість «Привіт!». Ну, мені здається, що наш кіт побачив, що ви сьогодні у нас в гостях ілюзія і фокусники, і вирішив перетворитися у людину. Він також не проти, бачиш? А скажіть, будь ласка, були такі моменти, які фокуси не вдавалися, і ви думали, так, все, час, мабуть, завершувати. Чи ви завжди досягали своєї мети? Фокуси, звісно, деякі не виходили, і це нормально. Це такий жанр, тому що це не просто ти тренуєш танець і виходиш і танцюєш. Хоча і у танцорів може щось трапитись. Але в нашій справі це, знаєте, як бочка наповнена порохом, яка в будь-який момент може взірватися. Це реквізит, який може просто не спрацювати. Але в цьому ти професіонал. Якщо ти розумієш, що якщо щось піде не так, у тебе завжди має бути план Б і так далі. Плюс до всього, як ми кажемо на всіх своїх івентах, що увесь твій успіх, увесь твій шлях успіху – це завжди твоя подорож по помилках. Якщо вони є, тоді все круто. Якщо помилок немає, ти досяг успіху, то це не успіх, це просто вдача. Дмитро, а ось скажи, будь ласка, чи важко так бути і рідними братами, і колегами одночасно? Чи є такі моменти, коли, наприклад, Артур каже, ні, ось я бачу по-іншому, а ти як режисер кажеш, ні, я бачу з режисера, з точки режисера, У нас дуже багато таких моментів було, все, врешті-решт ми ж брати, я старший брат, він молодший брат, і у нас там свої вже такі двіжухи, можна так сказати, проте... Але не з персоналом, тільки особисто. Так, це особисто. За рахунок того, що ми рідні брати, ми розуміємо і відчуваємо один одного, коли треба десь промовчати, а коли треба навпаки підтримати. Тому я гадаю, що ця синергія, вона відчувається як і на сцені, так і поза сценою, тому ми справляємося добре. Все, я гадаю, що... У нас є навіть чому повчитися. Ось так, друзі. Ну, а що дніпряни сьогодні побачать? Ви можете нам зараз продемонструвати, наприклад, якийсь фокус, який визиває фурор, щоб шановні телеглядачі побачили, наприклад, якщо ви будете виступати в Кам'янському, в Запоріжжі, в Сумах, в Полтаві, так, вони відразу до вас приїжджали на ваші виступи. Ми тобі покажемо імпровізаційний фокус, але такий, що дійсно він є сучасним. Більшість ілюзіоністів роблять там різні якісь стосовки, карт, роблять так, щоб ти обрав якусь спеціальну карту, щоб таких питань не було. Береш, перевіряєш колоду, сам перетасовуєш, як захочеш. А мені дитинці показували такий фокус, там, бачиш карту, наприклад, запам'ятав, а потім отак робиш, і такий, ось вона, це він? Ні. На превеликий жаль, це не як дитинці. Так, а що мені потрібно ще раз? Вибачте. Перемішати, ага. Повністю подивитися, що ти контролюєш процесом, так? Добре. Є? Так. Да. А тепер просто поклади карти на стіл. А я вмію гадати на карті. Вмієш? Ну давай, перша карта – це О. Дивись, як одразу ти перемішав, добре. Але дивись, я верхню побачив, давай повністю розмішаю так карти, щоб був повний хаос. Добре. Да, ось так, знаєш, щоб... Дальня дорога. Дальня дорога. Я хочу показати, що це повний капець, так ніхто не мішає колоду, тому я думаю, тут щось контролювати неможливо, правильно? Це ж ти сам не. Береш свій палець. І дуже повільно натискаєш на будь-яку карту. Так. На будь-яку карту.
обирай сам. Це як лотерія, знаєш, приходиш на заправку чи в МСЛ казино, і таки вибираєш. Ставка номер один. На будь-яку карту. Метафора права. Дивись, не прибирай пальця, не прибирай. Дивись, якщо я тобі запропоную змінити вибір, ти розумієш, що це може бути ще складніше, бо ти можеш подумати, що я якось тебе змусив обрати цю карту. Хочеш змінити чи ні? Ні. Бо потім, щоб не казав, що ні. Ну, точно, я покажу, що тут вони різні. Спочатку я хочу показати, щоб ти дійсно розумів, що тут всі різні. Зараз візьми карту та запам'ятай її. Запам'ятай. Є? Є. Я хочу розблокувати, показати Wi-Fi, що тут є багато різних соцмереж. Це ж ваші, правильно? Так, так. Це все ваші. Подумай про свою карту і дивись уважно. Посилай сюди прям свою карту. Я хочу показати, що повністю всі Wi-Fi мережі в вашому закладі міняються на тузбубі. Усі, усі, усі до єдиного. Але цікаво те, що ти можеш подумати, а, це в твоєму телефоні. Я тобі скажу, що ні, це зараз в кожного працівника у цій залі. Відкривай свій телефон. Що, реально? Відкривай. Відкривай телефон, дуже повільно. Шановні телеглядачі. Дуже повільно. Давай, настройки. Так. Настройки. Ага. І дивись уважно. Тузбубі. Правда, вже да. Почекай, хай воно оновиться. В тебе буде більше їх. О, і мама дзвонить. Ну це теж фокус. Це теж фокус. О, більше, дивись, поїхали. Тепер у всіх. Шановні телеглядачі, ви тільки побачите. Це так, твоя карта? Ну це вона була. І це твій телефон, ти сам перемішував. Почекай, ну це щось нереальне. Ти можеш перевірити колоду. Все добре. А як воно з'єдналось? Я тобі більше скажу, якщо ти хочеш побачити ще крутіші фокуси, просто приходь на шоу. Я тобі гарантую, ти будеш вражений. Так, більше фокусів на самому шоу. Шановні телеглядачі, тому, знаєте, у мене зараз немає слів. Хочеться сказати, я не знаю, як це спрацювало. Сподіваюсь, завтра мої колеги не прийдуть на роботу, а тут, знаєте, все в бубнових тузах. Сподіваюсь, що цей випуск вас вражить. Хлопці, я дуже вам дякую за те, що знайшли час, прийшли до нас на студіо, ось так поспілкувалися. І я впевнений, що, шановні телеглядачі, дніпряни і українці, якщо у вас буде унікальна можливість відвідати захід наших хлопців, обов'язково це зробіть. Можливо, ви хочете запросити наших глядачів до яких міст, або сказати, в якому місці ви будете виступати, щоб вони обов'язково прийшли. Просто переходите на YouTube-канал Magic Five. Дивитесь в коментарях ваше місто, бачите його, ставте вподобайку. Ми бачимо, що є реально багато людей, хто хоче, щоб ми приїхали в то місто, і ми туди прийдемо. У нас, в принципі, в планах десь більше 36 міст. Так, тому до кожного приїдемо. Обов'язково. Незважаючи, маленьке то місто, велике чи то взагалі село. Не проблема. Ми приїдемо до тебе. Ось так, друзі, на такій веселій ноті ми завершимо цей випуск. Побачимось вже в наступну середу. Па-па! Бувай!